обычно. Один, второй. Лазня. Місце, де збираються не тільки заради спільних захоплень, а й добренько попаритись. На території України вона з'явилася ще за часів трипільської культури. За старовинною українською традицією люди починали своє парування з пиття цілющих настоїв. Ти що, хочеш уйти сухим? Не хочеш отметить свої женіви? Здесь в бані, що? Ні, ребят, вообще Женя прав. В бані ж не відпускають. Класичні лазні, температура повітря 90 градусів, а найспекотнішою у світі вважається фінська. Температура тут сягає 105 градусів, вологість дорівнює 3-15%. Контрольні процедури, вони стимулюють роботу імунної системи, забезпечуючи свій природний захист від інфекційних захворювань. Лазня відрізняється від сауни наявністю пари. Лазня парова, а сауна сухоповітряна. Існує думка, що жінки гірше переносять процедури парування, і вагітним теж не бажано відвідувати подібні місця. Є определенні противопоказання. Ми не рекомендуємо, да, там беременним кормящим мамам, тому що висока температура не дуже хорошо, м'яко говоря, впливає на лактацію, тому що молоко. Да. Поэтому ми не рекомендуємо беременним, не рекомендуємо кормящим. Ми не рекомендуємо у всіх, у кого є, ну, хронічні заболівання в стадії ремісії, пожалуйста. Загалом лікарі розповідають про такі протипоказання: стадія загострення будь-яких запальних процесів, онкохворі будь-які стадії, при підвищенні температурі, хворим на активну форму туберкульозу, при схильності до кровотечі, інфекційні захворювання. Перед тим, як відвідувати сауну або лазню, варто проконсультуватися з лікарем. Ось основні техніки про парки в лазні, коли ти сам. Візьміть максимально длинний ковш, максимально длинна ручка, для того, щоб вам було удобно піддавати в печку, не вставая з полка. Ну, стандартно ми запарюємо венички. Дальше я готовлю водичку прохладную, которой я смогу умывать лицо, руки, ноги, ну, то есть делать легкий контраст, опять же, не выходя из парной. И я себе готовлю заранее воду, которую я буду пить. Головне правило в лазні – за 2 години до походу не наїдатися і не бути зовсім голодним. Краще з'їсти щось легеньке – овочі чи суп. А ось після лазні їсти можна, але як пройде 1 година. Одне важливе правило і міри безпеки – це не заходити до лазні з мокрою головою та волоссям. Це може призвести до зайвого навантаження на судини голови і пошкодити ще й волосся. Охолоджувати голову можна вже після процедури. Важно голову зібрати холоді, і зараз ми немножечко освіжимося. Така кошечка освіжає. Середній сеанс банної процедури проходить впродовж 5-15 хвилин. Але все індивідуально. В лазні бажано сидіти, лежати, але ні в якому разі не стояти. Буде паморочитись в голові. Як добре жити, а добре жити ще краще. Лазня – це місце, де поєднуються сили тіла та розуму. Тому паритися краще в тиші. Чинталян, Прада тут лайв. Я дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Звісно, залишайте свої коментарі, пишіть в них, чого вам хотілося цікавого дізнатися у наших ранкових ефірах, а ми усе виконаємо. Музика.